Маєш чудовий вигляд. Дякую, дякую. Тут шевелюся, бігаю. Ну, ти служиш. Тебе. Там попробуй не побігати, я знаю по собі. Так, ви в ефірі, тому хорошої дискусії. Всім добрий вечір. Рада знову зустрічати вас на платформі мережі захисту національних інтересів ANS. Мене звати Людмила Долгановська. Приводом для сьогоднішньої нашої зустрічі стало завтрашнє свято, яке відносно недавно з'явилося у календарі державних свят. Це День українського добровольця. Насправді людей, які за покликом серця пройшли пекло 14-15 років, тисячі. Багато з них продовжує службу у лавах Збройних сил України та Національної гвардії України. Багато живе мирним життям. Але чиє це мирне життя? Адже війна не обмежується фізичним простором, вона так само триває в інформаційному і кіберпросторах. Сьогодні ми поговоримо з людиною, яка знає цю війну у всіх її проявах. Наш співрозмовник був добровольцем, служив у лавах 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, а сьогодні він очолює Міжнародний центр протидії російській пропаганді. Це Юрій Кочевенко. Пане Юрію, щиро рада вас сьогодні бачити. Доброго вечора, дуже дякую за запрошення. Напевно, і багато більш достойних є, щоб представляти цю тему, і особливо в переддень такого великого свята, тож дякую за це, честь для мене, дякую за довіру. Дякую вам і хочу звернутися до глядачів, які сьогодні з нами дивляться цю пряму трансляцію. Я запрошую вас ставити свої запитання до пана Юрія, можливо, до мене, якщо виникнуть у коментарях під прямою трансляцією на сторінці мережі захисту національних інтересів ANS. А ми починаємо. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, що спонукало вас стати добровольцем? Як це було, як вдалося це складне рішення? Ну, власне, я, знаєте, коли от так дивишся сьогодні, то воно не здається зовсім складним, а здається нібито єдиним. Проте, ну, я пройшов там свій власний певний психологічний злам. Не часто я, тим більше, там в публічному просторі десь про це розповідав, хоча мої побратими бойові знають, що оскільки, ну, і ти знаєш, що моя основна професія, вона полягає те, що називається, в площині політичного маркетингу або політичних технологій, то і до війни, власне, я цим вже багато років займався на той момент. І ось момент Майдану спочатку, а потім і жертв на Майдані, а потім і самої війни, він викликав у мене якесь відчуття власної відповідальності саме по своїй професії, оскільки я ж був дотичний безпосередньо до формування тих політичних еліт, тобто обслуговував їх як політтехнолог, дозволяв їм приходити до влади, які, власне, привели Україну до цієї ситуації, до ситуації крові і війни. І це було відчуття власної якоїсь відповідальності, це було непросте відчуття. Яке ось, ну, я намагався, напевно, таким чином спокутувати. Не одразу там це в мене вдалося, власне, спочатку я намагався себе реалізувати тут по своїй професії. Ми пробували зробити певні там системи інформаційного опору ще в 2014 році. Одразу скажу, не буду вдаватися в деталі, що успіху особливого це не мало. Ну і залишалося просто, ну, як іти і брати в руки автомат. Ну, це ось така історія. Розкажи трошки про свою військову службу. Як це почалося? Де ти проходив? Власне, як це почалося? Тобто, на той момент, тобто пройшли вже, була після третьої хвилі мобілізації, я коли звертався до цього в військкомат, вони говорили, типу, не треба, нам зараз, ну, вистачає людей з досвідом, а в мене, я іноді так жартую, я про українську армію до 2014 року знав тільки те, що я в ній не служив. Ось, і, власне, ну, звичайно, ніякого досвіду в мене не було. У мене був скаутський досвід, я був в юнацтві скаутом, пластуном, тому він потім дуже загодився. Але була шалена невпевненість в собі, тому що, ну, блін, там реально люди мають, ну, знати це, розуміти. Це ж серйозна справа, війна. А виявилося, що все набагато, ну, не те, щоб простіше, але
Але так простіше, очевидно. І коли я прийшов в військкомат, мене там спитали, ну ти хоч там раз з автомату стріляв? Я кажу, ну чесно, чомусь відповів, ні. Ну нічого, там це вже було в четверту хвилю мобілізації, я таки потрапив. І там уже, знову ж таки, в навчальному центрі, це був Яворівський полігон, багато таких було, як я, як з'ясувалося. З'ясувалося, що і ті, хто служив в Збройних силах, чи радянських, чи вже українських, у них цього досвіду, особливо військового, не набагато більше. Дехто, як мені розказували, за всю, так то кажуть, строкову службу двічі з автомата стріляли, тому ну, не така вже драматична різниця в нашому досвіді. Я не мав ні звання ніякого, тобто я був прийшов солдатом, рядовим. І, власне, почав службу. І потім потрапляв в 95-ту бригаду. 95-ту бригаду, знову ж таки, як ти потрапив без всякого досвіду одразу в таку бригаду? Та дуже просто, друзі. Приїжджає з командування на той момент ще високомобільних десантних військ офіцер. Наша навчальна батарея вишикується на плацу. Він виходить, такий красивий, тоді ще втєльники, тоді справді, реально такі, ну, видно, що десантники, там машина така з десантними, ми дивимося. Блін, ну круто, нереально. Це ж так Аріол, це ж вже був аеропорт на той момент. Це така увіяні славою люди. Ну і тут ми такі салаги, от там тільки там два тижні як прийшли в армію. І от просто він виходить дуже просто. Ніяких таких якихось, хто, який там досить, там чи якісь там по фізухі може. Каже, просто виходить і говорить, хто готовий проходити службу в високомобільних десантних військах. Все. І оці стоять, так, наче завмерли. І я потім просто, а я ще в першій лаві стояв, просто так, я точно пам'ятаю, що я перший був, беру і роблю крок вперед. І так на майбутнє, що той кума тоді дивлюсь, от Міша, може він дивиться, так, вітаємо йому. І так ми з ним просто вже говорили про це, я так і дивлюсь, і він на мене дивиться і теж робить крок вперед. І потім ще інші почали. І ось всі, хто просто вийшли, ну там може, окрім там зовсім вже людей похилого віку були і такі, от всіх нас записали, розподілили там одразу по чотирьом десантним бригадам. Тобто 95-та, 80-та, 79-та і 25-та, 81-та на той момент не було. От власне і все, а потім партія в бригаду, і там ще одне шикування, і виходить теж легендарна людина, полковник Федоренко, начальник штабу бригади, зараз не знаю, на якій він посаді, але думаю, що теж десь служить, і прямо говорить, ми пожежна бригада, тобто там, де ми там, де гарячі, від звідси втрати, звідси героїзм. На все життя ці слова запам'ятав. Говорить, хто не бажає служити в 95-й десантній бригаді, вийдіть з лави, ми без проблем переведемо вас в інші збройні частини Збройних сил України, там нічого це. Але якщо залишаєтесь, то ну, усвідомте, куди ви потрапили. От, ну, от, власне, так і почалося. І я ну не буду, знаєте, там описувати, не хочу всі спогади ветерана гратися, там всі історії про перші відчуття і там перші прильоти. От, але почалася, я не скажу, якась там велика історія, як на мене, але ну це була це я от де що треба було, те й робив. От від просто ти вже згадав от, про свого. І, а потім став ще й офіцером. Ну і таке буває. І закінчував я службу 95-й бригаді взагалі командиром роти вогневої підтримки в 2-му десантно-штурмовому батальйоні. Ну це якщо так от коротко. І знаєш, от при цьому згадуючи це все, я розумію, що ну та якось от просто нічого героїчного я в цьому не вбачаю. Просто береш от крок за кроком і робиш, що потрібно, і ну воно так от і виходить в результаті щось. Дивись, ти вже згадав про свого кума, да? Міша, з яким ми подружилися. А хто ще от з тих бойових друзів сьогодні з тобою? І що взагалі найбільше запам'яталося от з тих перших днів, місяців? Ну, от, власне, оце відчуття братерства, воно, знаєте, така, і все, взагалі атмосфера доброзичливості тотальної. Адже, ну, все ж таки, ми ж знаємо, що розказують, особливо той, хто не служив, там, дідовщина, хто якась, от в армії, там, свої стосунки, ну, просто це от що значить от реально, мабуть, армія і коли війна. Тому що всі розуміли, куди прийшли, всі всіх там чекали вдома, всіх переживали. І от відчуття навпаки, взаємної підтримки, взаємного братерства. Воно дуже підтримувало, дуже тримало. Ну, звичайно, не без того, що були якісь люди, ну які там не дуже добре вчиняли по відношенню до своїх товаришів, але це просто там поодинокі випадки на фоні якоїсь тотальної взаємної
взаємної підтримки, доброзичливості, взаємодії. Причому люди ж ну дуже різні. Різні за освітою, за професією, за віком. Як дуже молоді, так і дуже похилого віку. Як з Донбасу, так і з Закарпаття. Це була якась от Україна в усіх своїх проявах. І це ну насправді дуже крутий досвід. Я до цього, ну все ж таки, да, от працюючи в Києві, чи в цьому, в такому от сегменті там політичного консалтингу, це, як правило, люди там з небідними людьми працюють, з освіченими. Навіть якщо там десь в регіонах, то це все одно той самий прошарок. А тут всякі. І там колишні зеки, да, як то кажуть, які теж добровольці, до речі, тому що їх не призивали, і такі були. От, і студенти, і підприємці. Я сьогодні пам'ятаю Колю Новікова, вітання йому палке. Він зараз займається піцею ветерана. А тоді це знову ж таки, от я про себе думаю, а там хлопець невисокого зросту в окулярах, він виглядався як батан, але там була така енергія, там була така ненависть до них. Він бізнесмен з Луганська, йому прийшли, він все втратив, забрали. Він поїхав в Київ, доброволець, теж доброволець, тому що знову ж таки мобілізації не було в Луганській і Донецькій областях. Пішов в Київ військкомат, пішов, каже, я їм там. Тобто ось і такі люди, це скарби були якісь, а не люди. І ось це відчуття. І, звичайно, зараз намагаюся тримати ці зв'язки, і вони найцінніші. Тому що, ну, я чесно тобі скажу, що от після батьків, дітей і дружини, оці хлопці, Міша, позивний КамАЗ, от я зараз перерахую прямо, що от Сара, Скріпач, Меля, Ігорьок Сідой, це Ромчик, Борода, Няшка, от всі це, от може когось зараз в емоціях не назвав, командир наш Жаворонка Борис Петрович, це от пам'ятаєш про них, і от ми збираємося регулярно, намагаємося, ну у нас є залізний день, ну так повелося, 2 серпня, хоча зараз день десантно-штурмових військ, це 21-е, листопада, але залишився 2 серпня, як день пам'яті воїнів-десантників. Ну, у нас ще тоді від першого дембеля ця традиція пішла від 16-го року, і 14 жовтня, і ще на День Незалежності, там по можливості. От. Але і так, там перерва потім велика виходить, то ми намагаємося зустрітися. І це така ну, дружба і братерство, воно щире, воно без жодного якогось, знаєте. Ну, ти знаєш, як от у нашому віці, ти, як правило, дружиш з тим, з ким от працюєш, з ким потрібно підтримувати зв'язки, тому що там якісь спільні інтереси, спільний бізнес, там, чи можливі там клієнти. А тут нічого цього нема. Це просто люди, от, з якими тобі добре в душі. Ви тільки ви знаєте, що ви один з одним пройшли. Ну, не дарма кажуть, що в принципі, і це знаєш, це правда. На війні ти ж воюєш при всьому тому, що ми за Україну, що ми відстоювали там незалежність, цілісність нашої держави. Але в конкретний от той момент, ти думаєш не про Україну, ти думаєш не про якісь високі ідеали, ти думаєш про товариша, який ось тут з тобою поруч, або в сусідньому окопі, або в сусідній БМП. Що от і ви от так, от ви змушені, тому що от ви разом і ви один за одним, і це дозволяє вижити. Я вибачаю, я, мабуть, багато говорю, да? Ні, дуже добре. Ні, я тобі вдячна за це, тому що якраз ми говоримо про добровольців, ми говоримо про людей, от які отак пішли і таке пройшли і пережили. На жаль, багато хто з них загинув, і ми теж вшановуємо, і завтра будемо вшановувати обов'язково їх пам'ять. Але мені здається, що от на вас і тримається сучасна Україна, і саме ви зламали хід історії. Я впевнена, що давай так. Не на вас, так. А на нас. Давай, якщо вже на я. Я тебе рахую частиною цієї от тих, про кого ти говориш, я знаю і що ти робила і в тих самих, і в Донецькій, і в Луганській областях, і що ти зараз робиш в Збройних силах України, тому тут давай не розділяти. От. І я тобі більше скажу, знаєш, що от ми говоримо про добровольців, а я тобі так скажу, що не було там недобровольців, от чесно, от хай мене вибачать ті, можливо, хто вважає себе такими трушними добровольцями, там добровольчі батальйони, велика вам шана і повага, безумовно. Але я одну, знаєте, як річ розумну скажу, тільки не ображайтеся, що ті, хто не хотів бути на війні, вони там не були. Навіть якщо вони по мобілізації, навіть якщо йому повістку прийшла, йому повісточка, а він не ховався,
не касив, він взяв цю повісточку, прийшов військкомат і пішов, і служив, і воював, він теж доброволець. Тому що, я ще раз повторю, навіть тих, кого по мобілізації там десь перехопили і такі забрали, не, власне, на саму війну не потрапити, було мільйон варіантів. Залишитись там в місці постійної дислокації, якісь снаряди тянуть, ще якісь форми, ну, можна було цього уникнути. Тому, ще раз, всі ті, хто там, як то кажуть, тримав і тримає небо, всі це добровольці. І всі, всіх у них у нас завжди це свято. Дякую тобі дуже. І хочу якраз тебе ще, знаєш, повернути до теми Збройних сил. Ти закінчила служити в Генеральному штабі. Що можеш про це сказати? Я розумію, що все не можна сказати, але хоча б коротко скажи, як це бути от уже на вищому, на цьому стратегічному рівні? Да, ну там історія ж цікава, взагалі, як я туди потрапив. Тому що, ну, в невисоке звання молодший лейтенант, дуже невисоке, ось, але тим не менш воно, ну, дозволило мені там обіймати певні посади. Все було дуже просто. Як я вже сказав, я в 95-й бригаді отримав офіцерське звання. Це було пов'язане з тим, що дуже бракувало молодших командирів і тих солдат, які себе добре зарекомендували, які мали бойовий досвід і мали вищу освіту, хоча б базову, їх направляли на спеціальні курси. От так я потрапив на такі курси, їх закінчив, отримав звання молодший лейтенант, повернувся в бригаду вже в якості офіцера. От, знову ж таки, через брак певних кадрів, ну, справді, були і втрати, і, ну, і бригада розрослася там, тому що це дефіцит офіцерів, особливо молодших, він був завжди, хоча, знову ж таки, молодших. Я був фактично командиром роти, а в мене в підпорядкуванні був майор і старший лейтенант. Ну, але от такі були вони офіцери, що вони ротою командувати не могли. Таке буває. То, але потім, от після демобілізації, вже демобілізувавшись як офіцер, я випадково там на одному телеефірі зустрівся з офіцером Генерального штабу, з яким ми розговорились про власне питання інформаційної безпеки і те, як це зараз реалізується в Збройних силах. І він сказав: ну так нам потрібні ж такі фахівці, як ви. Може, ви розглянули б варіант? Я здивувався, ну тому що для мене, в принципі, як для людини військової, для мене командування десантно-штурмових військ це вже був якийсь там олімп недосяжний. А тут цілий Генеральний штаб, це навіть уявити важко. Тому що треба уявити, що таке, коли ти живеш в світі свого навіть не бригади, а в світі свого батальйону, от, а над ним є ще бригада, а над бригадою є ще там командування сектор, а є ще власне війська, і у них є своє командування, і потім тільки там десь є власне Генеральний штаб, а ще між ними є об'єднаний оперативний штаб, ну про це, про його існування я навіть не знав. І тут Генеральний штаб. Але як з'ясувалося, ну, фахівців просто бракувало, і з фахівців інформаційної безпеки, фахівців, які б розуміли, в принципі, що таке інформаційний простір, що таке там цільова аудиторія, і що таке інформаційна кампанія, що таке інформаційна операція, було, ну, м'яко сказати, мало. В Збройних силах їх, в принципі, практично не було, тому що не готували наші Збройні сили такого роду фахівців. Доводилося брати з цивільного життя. І багато хто йшов просто на волонтерських засадах. Але тут знову ж таки... Багато хто йде досі? Йде, да, ось, будь ласка, да, досі. Але от ти знаєш, який є бар'єр. Бар'єр є в наявності офіцерських погонів. Їх далеко не всі, значить, політтехнологи мають, навіть ті, які готові долучитися. А це не обов'язково, ти не можеш просто прийти, каже, я вам буду допомагати. Тому що є секретність, є документи, є проведення ці операції, ведуться розвіддання. Це маєш мати, бути повним, ну, не можу, не налаштовано так система, маєш бути офіцером. Ну і так я туди потрапляю, причому це з великим таким скрегатом, але подання моє там особисто заносять Муженка, тому що, ну, це трошки все-таки виглядало дико якось, молодшого лейтенанта беруть на офіцерську посаду. Я спочатку служив в Центрі інформаційної протидії об'єднаного оперативного штабу, а потім через досить короткий час я перейшов вже, власне, в те, що називає «Святая святих», головне оперативне управління Генерального штабу Збройних сил України.
в управління стратегічного керівництва відділ організації стратегічних комунікацій. Ось такі складно довго. От, і там я пізнав вже всю прелість штабної служби, штабного життя. Ну, часи були все ж таки, я не знаю, як там зараз, це вже краще ти розкажеш. От, але я добре пізнав таке поняття штабна культура. І що таке штабний документообіг, звичайно, це все було, але просто... Папочки, скрепочки і правильні лапки. Скрепочки, так, да, не такі, а такі, чи там навпаки, я вже не пам'ятаю, штабна культура. От, воно, знаєш, воно якось раз пройшло, і потім вже навіть не звертаєш на це уваги. Але там були люди хороші, які справді переживали за справу. Це були кадрові офіцери. Ну чого будемо тоді? Я не знаю, просто я хочу їх похвалити, але при цьому не хочу розкривати прізвища, тому що все-таки це офіцери генерального штабу. От, але ти їх знаєш, і з деяким ти зараз навіть служиш, і я вітання переказую їм. От. Проте, з іншого боку, не всі там розуміли, що це за історія, що таке стратегічні комунікації, що таке вибудовування якоїсь комунікаційної стратегії, тому що звикли до такої якоїсь армійської логіки життя. А світ змінюється, і не можна вже, знаєте, жити в своєму от коконі цьому армійському. І це викликало і певні непорозуміння. От, і певні конфлікти, хоча я вдячний за цей досвід, і я думаю, що, знову ж таки, ми дуже там близько з тобою, де ти зараз знаходишся, і я потім можеш оцінити, що, в принципі, моя робота мала певну свою користь, навіть певні стандарти, які ми запровадили, певний понятійно-категорійний апарат, який використовували, і налагоджена на співпраці з нашими партнерами, і підготовку деяких фахівців, воно мало результат, хоча, звичайно, в умовах війни, такої, причому нищівної інформаційної війни, яку ми ведемо, звичайно, здавалося, що це має бути щось більше, краще, ефективніше. І я зараз знаю, що могли б зробити і більше. Але ми ж продовжуємо робити. Ми ж не склали зброю, і це триває просто вже в іншому статусі. Але, знову ж таки, я ще раз хочу наголосити, що не такий страшний той чорт, як його малюють. Що стосується, що збройних сил, що генерального штабу. Всюди нормальні живі люди. Всюди є можливість, якщо ти маєш мету, знайти себе і себе реалізувати. І все ж таки той факт, що Україна війну не програла, що ми відбили цю навалу в цей критичний період, і те, що ми далі тримаємося і розвиваємо і наші збройні сили, і в цілому відстоюємо і боронимо нашу незалежність, говорить про те, що і збройні сили у нас є чудові, і генеральний штаб у нас є, який теж свою роботу робить і свою роботу добре знає, і там є, є офіцери, які на золото важуть, і я сподіваюся, я бажаю їм успіху. І, звичайно, треба реформуватися, треба йти в ногу з часом, треба усвідомлювати нові загрози і шукати нові відповіді на них. От, але при цьому, щоб, я просто відповідаю тим, хто говорить, що там все, так погано, що ні, повірте. Я дякую, що кажеш це ти, тому що якщо буду говорити це я, то це буде виглядати дещо ангажовано, і тому дуже вдячна, що ти це озвучиш. Насправді це важливо. Я дав після звільнення з генерального штабу, одразу я дав інтерв'ю виданню From.ua, де, в принципі, розказав і десь, може, емоційно, але щиро свій досвід служби в генеральному штабі. Там всю критику, яку я тоді накопив, я тоді її туди виклав. Як і, в принципі, і не тільки критику. Тому зараз я не вважаю, що це потрібно робити. Я все ж таки бачу певні зрушення навіть в порівнянні з тим періодом, коли я був офіцером генерального штабу, що зараз відбувається, і що все ж таки певні процеси налагоджуються, і системи управління впроваджуються більш ефективні, і бачу, що по кадрам
зростають ті офіцери, які цього справді гідні, і системи підготовки вдосконалюються, і багато офіцерів проходить навчання в закордонних навчальних закладах і повернуться, і продовжують службу. Тому не все так погано. Ну, навіть я б сказав, що непогано. Ну, хотілося б просто і краще, і швидше, і ефективніше. Ну, давайте докладати для цього зусиль. Юр, а скажи, будь ласка, дивись, ми бачимо, як це вибудовано в Російській Федерації, вся система інформаційна є, ну, ця вся машина, да, пропаганда. Гандицька, і на якому це все рівні, там так само на рівні Генерального штабу працює вся інформаційний блок, да, він приєднаний, і стратегія вибудовується звідти. У нас дещо інший підхід, як у демократичній країні, але тим не менш, принаймні, вже сьогодні є розуміння. Як ти, як фахівець, оцінюєш позиції на сьогодні України і Росії в інформаційній війні? Тому що ясно, що в 14-му, 15-му, 16-му ми явно програвали. Але чи змінився сьогодні баланс? Я з тобою не погоджуся. Ну, от дивіться, от ми цю манту, це російський наратив, що ми щось десь програвали. Дивіться, ми ж не триколор над Києвом не майорить, навіть над Дніпром і Запоріжжям не майорить. Значить, не програли, друзі, ну не програли. Була складна ситуація, ми програли певні бої, які були пов'язані в першу чергу з населенням тих територій, які зрештою виявилися окуповані. Але ж ми не в 2014-му, ну, правда ж, це ж там підготовка йшла десятиліття, і це всі працювали, те, що ми називаємо і наративи, і вся інформаційна машина, і там канали комунікації, це були заведені. Я з юнацтва свого пам'ятаю, коли ти в Крим приїжджаєш, там величезний, там на якійсь стіні транспарант висів «Москва-Крим», і просто називає, то це вони, це був якийсь фонд, тому нам не мало законні підстави висіти, але посил був абсолютно зрозумілий, і вони там працювали. Ну, що тут скажеш? І справді Росія як країна авторитарна, вона в умовах війни має певні переваги. Ну, об'єктивно, всі, хто знають історію, знають, що от в критичних умовах власне зіткнення безпосередньо відкритої війни авторитарні режими, вони є більш ефективними. Тому що швидкість проходження сигналу, швидкість там репресивної машини, яка всіх одразу незадоволених може притиснути, щоб не виникло якогось хвилювання, вона в авторитарних режимах більше. Звичайно, що це не, ну, в мирний час вони програють режимом демократичним. Ну, тут не треба бути ні фахівцем, ні експертом, ні істориком, щоб це просто очевидно, просто можна з'їздити кудись в авторитарну країну, а потім в демократичну. Побачите, де хто як живе. Але справді в Генеральному штабі можуть легко взяти слухалку, зателефонувати на будь-який російський телеканал, і там вийде потрібний час, що потрібно і в яких потрібно інтонаціях. Це справді працює машина, налагоджена, яка включає в себе не тільки, власне, телеканали, тобто не тільки те, що ми бачимо. Вона включає в себе дуже багато неявного. І експерти, і політики, і багато інструментів громадських організацій, громадських діячів, які маскуються, вони не виглядають проросійськими, але діють в інтересах Росії. Є цілі політичні партії, як в нас в Україні, так і, на жаль, до речі, і в інших країнах. Я, можливо, заспокою, але навряд, що це таке собі самозаспокоєння, що не тільки в Україні існують проросійські політичні сили. Вони існують і в інших країнах, зокрема європейських, і Росія їх активно фінансується. Це схема, до речі, залишилася ще з радянських часів, коли через спеціальні західні компанії, які там, наприклад, десь там за безцінь купували або їм продавалася російська, тоді радянська, до прикладу, нафта чи ще щось, як правило, природні ресурси, що вони могли продавати. Потім ці компанії вони фінансували, відповідно, тоді комуністичні партії, як правило, там, в цих різних країнах. Тобто такі схеми фінансування є, тобто налагоджено все, і Росія чудово знає, як це робити. Ну і, звичайно, Україна не може відповідати симетрично. Ми не можемо контролювати свої засоби масової інформації в такому приказному режимі. Ми не можемо так відверто викривляти якісь факти та й просто брехати, тому що це наше суспільство не пробачить цього в нашій державі, це одразу буде виявлено. От. Але і тим більше ми не можемо вкладати десятки мільярдів доларів просто в тупу купівлю трафіку, в тупу купівлю експертів, журналістів та й, власне, підтримку тих самих проросійських політичних сил. Ну, або в нашому випадку було б навпаки. Тому
ми маємо шукати асиметричні відповіді. Ти мені скажи, мені одразу, може, це буде наступне питання. Це було моє наступне питання, як ефективно протидіяти, але ти ж до нього підійшов, тому продовжуй. Асиметричні відповіді маємо шукати, які будуть пов'язані з тим, що чого Росія не може робити. Росія не може формувати ефективні міжнародні коаліції, не здатна. Вона може тільки скеровувати своїх сателітів, які в силу тих чи інших причин потрапили. І це, знову ж таки, це режими, це не народи. Не назвете ви жодного народу, який би був щиро з росіянами. Тобто є режими, які підтримані Росією, які вона вкладає гроші. Ці режими, вони за цю підтримку, що це, хай це буде сирійський режим, хай це буде білоруський режим, вони фактично відпрацьовують на міжнародній арені там чи в інформаційному просторі. Не здатна Росія цього робити. Росія не здатна залучати громадянське суспільство. Власного вона не має, в інших країнах тим більше до цієї роботи. Просто не здатна. Росія, як вогню, боїться підвищення рівня медіаграмотності. Як свого населення, так і населення інших країн, тому що це зруйнує всю цю систему пропаганди, тому що вона ґрунтується на безграмотності, на тупості, на невмінні аналізувати і критично сприймати інформацію. Розумієте? І ось тут оце ті точки, в яких ми, знаєте, як в айкідо, тобто не силою, грубою насилою, а використовуючи силу противника і просто правильно змінюючи позицію, тиснучи на потрібні точки, досягати перемоги. Ми маємо формувати міжнародну коаліцію. І ви знаєте, я маю на увазі ANTS, вашу організацію прекрасну, і дякую Ганні Гопко за велику роботу, яку вона робила в цьому напрямку, і як народний депутат України, голова комітету, так як вона і зараз, як громадський і державний діяч, вона робить. І власне, це один з ключових напрямків того, що робить наш міжнародний центр протидії російській пропаганді, тому що ми так і назвалися, тому що ми, щоб не прив'язуватися конкретно до України, а одразу по суб'єкту агресії, тому що ми таким чином стаємо чітко зрозумілі, чим ми займаємося. Нашим партнерам з Грузії, нашим партнерам з Литви, нашим партнерам з Азербайджану, з Молдови, навіть з Казахстану зараз, з Білорусі. Я сьогодні, до речі, відзначу, що один з наших великих друзів і партнерів і нашого центру, взагалі великий патріот Білорусі і друг України, Денис Іванишин, сьогодні був заарештований білоруським КГБ і зараз знаходиться в білоруських застінках. Що ми можемо? Ми тут можемо тільки висловити підтримку і черговий осуд білоруському режиму і сказати «Живе Білорусі, тримайся, Денисе». На жаль, оце те, що відбувається, це те, яким ризиками взагалі загрожує ця діяльність. Денис був редактором білоруського інформнапалму. А скільки інформнапалм зробив для викриття власне російської агресії цієї, скільки він видав неспростовних доказів російської присутності, тому що саме це російські війська, немає ніяких незаконних збройних формувань, немає ніяких сепаратистів. Є росіяни, які прийшли своїми військами на нашу землю, які імітують там якісь ніби псевдодержави, імітують якісь псевдозбройні угруповання. Насправді це все система, яка включена в Південний воєнний округ Російської Федерації, це все росіяни. Інформнапал зробив величезну роботу в цьому напрямку. Як бачимо, черговий прояв білоруського режиму, як він переслідує тепер уже не тільки власне своїх там опозиціонерів, а й тих, хто діяв хто допомагав нам відбувати російську агресію власне і в інформаційному просторі. Тому Можна я ще уточню? Так, Людочка, звичайно. Так.
Я хочу уточнити, просто і для наших глядачів теж пояснити, хто в цій темі особливо там не знається, не цікавиться, наскільки Росія працює на Заході? Тому що для нас деколи здається, що країни розвиненої демократії, Західна Європа, Сполучені Штати Америки, там вже все добре, що там оці всі проїски врагов не пройдуть, всякі ці дезінформаційні кампанії, таке решта. Але ваш центр багато робить для того, щоб показати, що Росія свої щупальці, оцей спрут розпустив всюди. Як це в них працює? Як ця система в них побудована? Ну, от, власне, про що я говорив, що вони фактично, ну мало не масово скуповують експертні групи, засоби масової інформації, культурні фонди створюють, якісь громадські організації, історичні товариства, товариства якісь їхньої діаспори. І часто це навіть не очевидно якийсь зв'язок з Росією, але він там присутній. Це справді, як ти говориш, спрут, і не тільки Україна від цього потерпає. Ось цьому, чому важливо от шукати, знаходити цих союзників, показувати, що це от в усьому світі так само робиться. От подивіться, що в Грузії відбувається, розумієш? Тобто там же теж реванш проросійських сил, він відбувся, і ось які наслідки це має для Грузії, які це наслідки мало в 2019 році, я нагадаю, коли приїхало з Держдуми Росії і вперлося в крісло спікера грузинського парламенту, як це обурення викликало, які це мітинги протестів, це ж, але ж сама грузинська влада спровокувала. Влада, тобто країна, яка має окуповані території, яка... От якою був вчинений акт прямої агресії збройної з боку Російської Федерації, ну вона от так себе поводить. От до чого можуть призводити такі речі? Не тільки недавно в Молдові, країні, яка теж потерпає від російської агресії, яка має окуповані території, змогли переобрати відверто проросійського президента. Розумієш, ну і проблема є, звичайно, наші балтійські партнери, вони молодці, вони краще цією проблемою змогли впоратися ще на початку своєї незалежності і позбулися, напевно, багатьох народних республік всередині своїх країн, саме завдяки ось цим рішенням. Я маю на увазі в першу чергу Литву і Естонію, звичайно. Латвію, я перепрошую, якраз в Литві там було все більш-менш нормально, але в Латвії, в Естонії величезна ж кількість цього приїжджого російського населення була, і зараз вона залишається. І зараз це теж фактор нестабільності, який наші партнери намагаються з ним працювати, тому що в балтійських країнах ведеться шалена інформаційна агресія Російської Федерації, створюються телеканали, там перший балтійський, інші засоби комунікації та фестивалі ці, які в Юрмалі проходили і деякі проходять. Це ж все теж форми такої експансії в інформаційному просторі. І вони змушені з цим боротися. Нещодавно в Казахстані виходить фільм, який розкриває події 20-30-х років, терор більшовиків проти казахського народу. І це викликає шалену реакцію, що таке, як у нас каже, пригоріло, да, от якщо колись у російських політиків, у російських пропагандистів, як так Казахстан, який ми є, вони ж це буквально говорять, це ж прямі цитати, яких ми навчили, яких ми з юрт подоставали, там і навчили всьому, будували їм залізниці, дороги, вони сміють якось по-іншому ідентифікувати себе, якось по-іншому осмислювати свою історію, крім от того, як ми їм про це говоримо. Вони що, забули, хто їм території подарував, власне, цьому Казахстану? Ми от про подаровані території, ми ж пам'ятаємо наратив, коли ми нам в 2014-му розказували, хто Україні які території подарував. Так. От, власне, і те саме, то один в один тепер вони говорять це про Казахстан. І ну, очевидно ж, що значить, і це може бути напрямком агресії, а для нас це може бути союзником. І ось те, про що ми говорили, я сказав, от, оця асиметрична відповідь. Формування міжнародної коаліції, залучення громадянського суспільства широке саме в цих от країнах, як в Казахстані, так і в Білорусі, навіть яка зараз знаходиться під узурпованою владою так званого президента Лукашенка, в Грузії, в Молдові.
шукати однодумців, шукати на людей, які справді вболівають, не просто чиновника, якому це поручили робити. Є у них, і у них є такі, і у нас є такі, ми це знаємо. Але тих, хто справді це вболіває, і наша ефективність буде в рази вища, ніж у ворога. І підвищувати загальний рівень в наших країнах медіаграмотності, і так само і прагнути робити це і всередині самої Росії. Там теж є наші союзники, там теж є люди, які не хочуть, які не заперечують російську агресію, які не хочуть жити в тій країні, яку їм нав'язали, яким соромно за свою нинішню державу. І ми з ними теж ми маємо працювати і залучати їх єдиним інформаційним фронтом за вашу і нашу свободу. Так, безперечно, дякую. Юр, у нас є питання від глядача, це Петро Шот, він цікавиться таким. Як ви ставитеся до волонтерів на сьогоднішній день? Чи потрібно їхати на передову, підтримувати бійців? Ну, як це сказати? Ну, звичайно, хочеться сказати, що бійцям завжди приємно, коли ви їх підтримуєте. Ну, ви уявити не можете, от, як це було важливо, як це було потрібні волонтери, навіть просто психологічно. Те, що скільки зробили, я особисто мені... знову ж таки, користуючись нагодою, я подякую от Богдан Каламієць, Таня Устінова, Лариса Остролуцька. Це ті люди, які безпосередньо мені допомагали. Там нові берці висилали, якісь там смаколики, хтось там дістав десь якусь однострій, ну, форму, тому що ну, те, що у нас там було, воно було не дуже, так склалося, в ньому було зручно. Це я не знаю. Все це теж добровольці, завтра їх свято теж. Це просто навіть психологічно таке усвідомлення, таке відчуття зв'язку з тим, що там розуміють, там підтримують. Це дуже важливо. Не в конкретних матеріальних якихось речах справа. Тому підтримуйте, будь-якою формою підтримки. Я розумію питання, тому що держава де? Да? От ми завтра святкуємо ж День добровольця. Фактично тоді ж добровольці, волонтери і добровольці винесли державу. Це, до речі, абсолютно руйнує наратив російської пропаганди про те, що Україна штучна держава. Не було ніякої держави в травні 2014 року. І просто люди на своїх плечах, тому що вони не хотіли, щоб ця держава розвалилася. Вони знають, що це їхня, вони будуть в ній жити. І вони її зберегли, тому що не було ні органів влади. Пам'ятаєте, як патрулі по Києву з самооборони ходили, коли міліція не захотіла виходити на вулиці. І злочинність була нижча, ніж зазвичай, розумію, хоча б міліції не було. Ось це говорить про те, що ось що нам це наша держава, вона нам потрібна. І я розумію, що ми вже мали на сьомий рік війни зробити так, щоб наші військові ні в чому потреби не мали. І я хочу сказати, що в цьому багато чого досягнуто, тому що справді наші військові і однострій став кращий, і таланиці, багато про них говорили, але ці берці, вони нормальні. Я свої дембільські, досі зимою сніг глибокий був, я хожу в таланах, вони нормальні, класні. Да, звичайно, є там кращі, дорожчі, але це хвостя, я в ріфльонках би не ходив би, знаєш, ще в тих, точно. А в цих ходжу. Тому і харчування стало краще. Але це ж те, що харчування стало, що солдат ще відмовився від додаткового смаколика. А якщо це смаколик ще з любов'ю від людей, які усвідомлюють, яку важливу справу він робить, то от повірте, буде не в смаколику буде справа, як йому на душі тепліше і приємніше стане, я вам передати не можу. Просто от дитячого малюнка прийшліть, організуйте якусь там акцію, просто конкретно от якомусь одному підрозділу там в школі з однокласниками. Там дітей передайте просто там по печеньки і по малюнку. Здавалося, що це що там, але наскільки це важливо? Тому так, підтримуйте наших воїнів, їм це потрібно, і нам це потрібно. Тому що ми маємо відчувати себе єдиним. Наша армія, наш народ, наша нація. Ми зараз важке випробування проходимо, яке затяглося, і здавалося, має якось хочеться вже і пожити нормально, не думати про все це. Я розумію це, але
ну, нема на то ради. Ворог не припиняє своїх намагань захопити нас і не заспокоїться, поки ми його самі не заспокоїмо. Ну, не заспокоїться Росія в тому імперському форматі, в якому вона існує, доки поруч буде незалежна Україна. Тому ми приречені на те, щоб бути готові боронити свою незалежність, а отже, маємо і самі бути до цього готові і підтримувати тих, хто зараз це робить безпосередньо. Я, мабуть, довго. Дякую, Юрій. Ні, все чудово. Я маю ще наостанок до тебе таке досить, можливо, філософське питання, але мене воно насправді турбує. Дивись, перемогу у фізичній війні, да, або кінетичній, я собі якось уявляю. Да, ми звільняємо території, ставимо наш прапор, починаємо відбудову, притягуємо там воєнних злочинців до відповідальності, Росія має якісь компенсації виплатити. Ну от фізично я собі це уявляю. Але якою має бути і може бути перемога в інформаційній війні? Там же не поставиш цей прапор на горі там, чи не скажеш, що все, ми перемогли. Знаєш, по-перше, ну, не можна, напевно, відділяти ці питання там війни, тобто кінетичної, тобто війни в тому розумінні, в якому ми звикли, і війни інформаційні, і війни економічні, і війни дипломатичні. Це все одна війна. І кожен на своєму фронті, от мені подобається дуже фраза, шкодую, що не моя. Непереможність – це дуже просто. Це коли кожен на своєму місці працює так, ніби перемога залежить від нього особисто. Ось тоді вона досягається. Кожен, хто дипломат? Я знаю, що наші дипломати і тоді, в 2014 році, і зараз вони ведуть важкі свої бої. Ми часто їх не бачимо і не усвідомлюємо, але повірте, вони є. І в економічній сфері просто прорахувати, навіть підготувати ті ж пакети санкцій, да, обґрунтувати їх, зробити так, щоб вони були на максимально вразливими для ворога. Це ж треба розуміти, як працює цей механізм. Потрібно бути фахівцем, це теж частина війни. Звичайно, і інформаційна війна, і це все складові, які мають нас привести в результаті до перемоги. І інформаційна перемога в інформаційній війні, якщо ти вже так ставиш питання і хочеш почути на нього відповідь, вона, напевно, буде, що коли ми встановимо свій прапор і піднімемо і в Севастополі, і в Донецьку, то ті люди, що там живуть, вони подивляться на цей прапор, скажуть, нарешті, слава Богу, тепер все. Слава Україні! Героям слава! Юр, я тобі дуже дякую за цю розмову і дякую всім, хто дивиться її зараз, хто подивиться пізніше. Я щиро вітаю тебе і всіх наших глядачів з прийдешнім Днем Українського Добровольця. Я впевнена, що тільки об'єднавшись, ми можемо перемогти. Тож разом до перемоги. Дякую. Слава Україні. Дуже дякую за цю розмову і за честь брати в ній участь.